Не хочу нікого ображати. Але якщо ви думаєте, що ви можете вивчити мову з нуля за тиждень, тоді... Дивіться, буква М. Тому що сьогодні ми розмовлятимемо про мови. Оце так несподіванка. А якщо конкретно, то розмова стосуватиметься того, скільки часу потрібно, щоб вивчити мову, аби могти нею користуватися, та яких методів точно варто уникати, тому що вони дуже нагадують шахрайство. Окей, давайте почнемо з простого запитання. Що ж означає розмовляти іноземною мовою? Балакати з нью-йоркськими нейтівами у черзі за бейглами і кожних 5 секунд вставляти якийсь панс. Зідзвонюватися з клієнтами в Макао і не плутати 6 тонів кантонською. Сі. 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 Зараз плюс-мінус всі мовні сертифікати діляться на плюс-мінус 3 рівні. Початківець, середній та просунений рівні. А потім вже їх можна розбивати на всякі elementary, upper intermediate, proficient і так далі. Ось тут, наприклад, є CEFR, Suffer. Ну так, треба suffer. Щоб вивчити іноземну мову, вам потрібно suffer. І він означає Common European Framework of Reference for Languages. І його шкалу можна використати, напевно, для будь-якої мови світу. Навіть той самий китайський HSK. Зараз я спробую. Ханьо, шуейпан, каоши. Хтось в коментарях скажіть, наскільки в мене все погано з 4 китайськими тонами. Ось тут і починається найцікавіше. А скільки ж часу потрібно, щоб добратися до, якщо не заповітного Advanced, то хоча б до старого доброго Intermediate. Та сама Вікіпедія подає наступну табличку. А якщо перекласти цю табличку на якусь людську мову, то це означатиме наступне. Уявіть собі, ви мешкаєте в Україні і ви вивчаєте німецьку. Ви ходите на заняття 2 рази в тиждень, по годині. Після занять ви виписуєте всі незнайомі слова в Google Sheets, ви прослуховуєте якісь додаткові аудіо, ви спілкуєтеся зі своїми колегами-німцями, ви робите свою домашню роботу. І це ви намагаєтеся робити щодня. Тобто щодня ви намагаєтеся використовувати мову, яку ви вивчаєте. Я наголошую, щодня. За таких умов праці за 8 місяців у вас дуже і дуже пристойний рівень А1. Hallo meine liebe Freunde, ich heiße André und ich spreche ein bisschen Deutsch. Ich lerne Deutsch für 8 Monate. Deutsch ist eine komplizierte Fremdsprache für mich. Ich muss viele Worte lernen, jedes Wort hat einen Artikel. Es gibt keine klare Regel für Gen- und Substantive. Ich denke, Englisch ist einfacher als Deutsch. Ich finde, die beste Weise, Deutsch zu lernen, ist Bücher lesen, Fernsehen und Musik hören. Tschüss. Інший випадок, коли ви мешкаєте, допустимо, в Єгипті, хочете вчити хінді, але заняття у вас 1 раз в тиждень 1,5 години. І з 4 занять в місяць ви приходите на 2, слова не виписуєте, домашку не робите. Я думаю, все очевидно. Логічно буде очікувати рівня А1. Ще інший випадок, коли ви хочете переїхати в Канаду і ваш роботодавець готовий оплачувати вам інтенсивні мовні курси 6 годин кожного дня, 5 днів в тиждень протягом 3 місяців. Після такого, я думаю, ви точно змушені будете заговорити на English. До чого я веду? Все індивідуально. У всіх свій темп і спосіб опрацювання нової інформації. Нормально теж пропускати деколи заняття. Всі хворіють, у всіх бувають якісь свої для цього причини.
Але не треба цим зловживати. І якщо ви пропустили якісь заняття, відпрацюйте їх потім хоча б самостійно. Не сходили на урок французького правопису, то послухайте потім прогноз погоди на завтра у Марселі. Загалом, мені здається, що за ідеальних умов досягти хоча б рівню інтермедіат в європейських та схожих на них мовах потрібно як мінімум 1,5-2 роки. Поставте собі запитання, навіщо вам потрібна іноземна мова? Якщо ваша мета дивитися аніме в оригіналі, мовний дзуцу, окей? То можете не зосереджуватися так сильно на мовленні та письмі, а краще приділяйте свою увагу слуханню та читанню. Тому що я думаю, що почнете ви дивитися аніме з субтитрами, то вчіться читати японське. Якщо ви хочете вміти замовляти їжу в ресторані по-грецьки і розплачуватися за ваші покупки в супермаркеті, то для цього, повірте, вам буде достатньо навіть Duolingo. І не треба кидати в мене помідорами за Duolingo, тому що воно варте окремого відео. А от якщо для прийому на роботу вам потрібен IELTS, то ви маєте мільйон різноманітних курсів, репетиторів і матеріалів для самостійного опрацювання. І тут починається. Боженько, навіть не знаю, з чого тут почати. Окей, давайте з цього. Окей, не хочу нікого ображати. Але якщо ви думаєте, що ви можете вивчити мову з нуля за тиждень, тоді... Як тоді розпізнати курси, які точно не навчать вас нічого корисного? В описі буде щось типу «без зусиль», «у вісні», «заговори на першому занятті». Окей, я не сперечаюся. Можна заговорити на першому занятті. Але в залежності від складності мови, на першому занятті, якщо ви абсолютний початківець, ви будете вивчати алфавіт та, я не знаю, звуки чи склади цієї мови. Ви запишете кілька фразочок типу «Привіт», «Мене звати», «Як справи», але це все. І дай боженька, щоб на наступному занятті ви не забули, як хоча б відповісти на оце «Привіт» і «Як справи». Інший маркер. З нуля до просуненого знавця за місяць. Якщо десь реально існує така людина, озвись. Я хочу бути твоїм юним падаваном. Також, якщо ви купуєте курси онлайн, дивіться, де і в кого ви їх купуєте. Які сертифікати вам пропонують. Що це за зразок? Хто займається їх видавництвом? Не лінуйтеся зробити маленьке дослідження в Гуглі і пошукайте відгуки на цю організацію чи школу, яка займається видачею цих сертифікатів. А якщо всі відгуки будуть 10 з 10, то це теж привід замислитися над тим, наскільки це все може бути вірогідним. Наведу ще один приклад. Якщо вам хтось пропонуватиме курси карате під гаслом «Чорний пояс за місяць», ви ж в це не повірите? Не повірите, правда? Правда. Ну, коротше, я думаю, і так все зрозуміло. Не розчаровуйтесь, не впадайте в відчай. Просто keep going, keep going, keep going. І все у вас вийде. Рано чи пізно ваша праця окупиться. Hi guys, my name is Lubomira, but você pode me chamar Amor, and I want to share my story and my experience of language learning. So I have lived in Brazil for almost 2 years, which helped me gain the knowledge of Portuguese language, Português brasileiro. Why I'm telling you all of this? Because I would like to encourage people to go abroad, see different countries, see different cultures, immerse in the cultures and languages, and learn them. Yeah, because as many languages you speak, as many jokes you understand, as more people you know, and as many memories and happy moments you experience. So go ahead, people. Embrace the languages. Всім дякую. Успіхів вам у вивченні мови. У мене майже 100 підписників. Боже, не можу по собі уявити. Чус!